Що це буде? Щось буде. Мама щось вигадала. Я не думаю, що. Я давно це хотіла зробити, але я боялася. А з... Шик. Диви, клас. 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 Отак ручки, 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 отак ручки. Клас. І отак ти. Отак, отак. Клас. Да, зайка? Отак. Отак. Отак, да. Отак. Він вже трошечки вказівний пальчик собі. Ана, давай отак. Отак ручку. Отак. Чувак. Ну, якось так. Окей. Так, тепер нам серветочки треба, да, Ромолько? Зараз швиденько, швиденько. Свіденько, свіденько. Свіденько, свіденько. Ти бачиш, тобі ручка жовта була? Мама все прибирає. Прибирає, так. Зараз ми ще синенько зробимо ручку. Я прибрав, щоб він не дотягнувся. Добре, дякую. Як воно вийшло? Так. Ну, друга футболка буде краще, так? Так, зараз. Він, ми Рому просто не підготували, не показали йому, що, як тримати свою ручку. Ні, ну. Пендлик у нас один, тому. Пендлик. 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 Да. Зараз мама. Другу ручку. Підготувати серветки. Чик. Чик. Тепер синеньку. Ана, зайка, давай цю ручку мені. Мамі, самою тросну. Тросну. Ой, молодець, молодець. Дивись, синенька ручка. Що я там знімаю, я не розумію. Синенька ручка, диви. Оп-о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 п. Диви, клас. Синенька ручка. Рома. Де? Чувак, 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 чувак. П'ять. Чувак, чувак, чувак. Чувак, чувак, Ром, чувак. П'ять. О, Ром, п'ять. Давай. П'ять. Молодець. Ой, так. Клас. Все, я так прибираю. Боже мой. Ідемо. Диви. У тебе синя ручка. Клас. О, це капець. А воно відмиється, ну там, за тиждень хоча б. Та все відмиється. Мабуть. Мабуть. Все, пішли відмивати. Блін, мами, теж клас. Зараз будемо відмиватися. Ти любиш там мило у нас ховати. Молодці. Все, мама. Ну, така штука у нас вийшла. Прикольно. Рома зробив свою першу футболку. Такий молодець.